очільник Київщини представив нову голову Білоцерківської райдержадміністрації. Нею стала Людмила Мерзлюк, яку призначили на посаду за розпорядженням президента України. Про те, які проблеми планує вирішити в регіоні новопризначена, дізнавались наші журналісти. Призначити Мерзлюк Людмилу Володимирівну головою Білоцерківської районної державної адміністрації Київської області. Президент України Володимир Зеленський. Людмила Володимирівна вже має досвід керівництва, але в дещо менших масштабах. Раніше вона була головою Білоцерківської державної адміністрації тодішнього району. Вона запевняє, за цей час їй вдалося сформувати команду, яка змогла вирішити багато проблемних питань та успішно втілити низку реформ, серед яких і реформа децентралізації. Сьогодні Людмила Мерзлюк – голова найбільшого у Київській області району, в якому проживає майже 450 тисяч людей. 13 громад, кожна з яких має свої проблеми і має свої досягнення. Проте чітко націлена, знову ж таки, на успіх і розвиток, кожна у своєму напрямку. Серед проблем, що потребують термінового вирішення, Людмила Володимирівна виділяє дороги, залучення інвестицій, розвиток бізнесу, створення нових робочих місць та запровадження інновацій в освіту. До цього переліку очільник Київщини також додав забезпечення законності, налагодження роботи між територіальними громадами, РДА та правоохоронними органами і дбання про економічний розвиток регіону. А ще наголосив на тому, щоб двері адміністрації були завжди відкритими для населення. Ніяких обмежувань. Люди повинні мати можливість поспілкуватися і прийти своїми питаннями і проблемами до вас. Це саме ключове. На завершення Василь Володін нагадав про необхідність активізувати компанію з вакцинації проти коронавірусу. Він також закликав жителів приходити до центру масової вакцинації, що вже працює на вихідних у Білій церкві. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».